Перебігати, несподівано вистрибувати на дорогу чи йти на червоне – усе це вважається порушеннями правил дорожнього руху пішоходами. Як бачимо, у Тернополі є місця, де люди встановленого порядку не дотримуються. Чи то через брак часу, чи, до прикладу, через зручність. І хоч використання пішохідних переходів здається очевидним, багато жителів Тернополя обирають не власну безпеку. Мовляв, бувають різні ситуації, і таких переходів бракує. Ні, як бачите, не завжди. Да? Коли такі ситуації, що, ну, наприклад, я думаю, що тут потрібно зробити пішохідний перехід. Чому так вважає? Ну, бачите, кількість людей переходить, тобто для зручності. Проте є й чимало людей, які наслідки та ризики власних дій усвідомлюють. Я маю дитину, і я знаю, що я своїм прикладом показую дитині, як правильно переходити дорогу. Відповідно, я тільки на пішохідних переходах і так вчу свою дитину. Якщо переходити не на пішохідному переході, це створюється аварійна ситуація. І додають, громадяни, які переходять дорогу за межами пішохідного переходу, повинні сплачувати штрафи. За любе правопорушення треба платити. Я розумію, як люди йдуть просто де попало, дуже складно переходити дорогу. У Тернополі поліція щодня продовжує спілкуватись з пішоходами, які переходять проїзну частину у невстановлених місцях. Власне, від початку цього року місцеві патрульні винесли понад 500 постанов за порушення правил дорожнього руху пішоходами. Пішоходи є також учасниками дорожнього руху, які повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Патрулі на постійній основі спілкуються громадянами про безпеку на дорозі, також нагадують про важливість дотримання правил дорожнього руху, адже це є власна безпека та безпека інших учасників дорожнього руху. Громадян, які переходять проїзну частину поза межами дороги, патрульні притягують до адміністративної відповідальності. За порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачена відповідальність за частиною першою статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладається стягнення у вигляді штрафу 255 гривень. Самі водії теж кажуть, часто помічають, що громадяни порушують правила руху, а тому й обурюються. Як водії, кожен день їх бачу, нервуюся і просто-напросто в шоці. З відеореєстратора можна цілий фільм зняти, як люди переходять дорогу, де хочуть, як хочуть, і взагалі не думають головою ні про що. Додамо, що від початку року за участі пішоходів трапилось 26 ДТП. Під час аварії загинуло двоє осіб, та ще 27 отримали травми різного ступеня тяжкості.